Вітаю вас, друзі! Президент України Володимир Зеленський зараз перебуває у такому собі європейському турне. Він відвідав за минулу добу 3 європейські столиці, був у Лондоні, потім полетів до Брюсселя, з Брюсселя до Риму, і він спілкується зараз із нашими європейськими партнерами про те, як бути далі у питанні російсько-української війни, що робити із так званими переговорами і, зокрема, тиском з боку Сполучених Штатів Америки, які вимагають, аби Україна погодилася на капітуляцію перед Російською Федерацією, навіть попри те, що вже було декілька зустрічей американців із росіянами, і росіяни ніяк не йдуть на жодну із поступок, і логічно було би, щоб Америка починала тиснути саме на так звану Російську Федерацію, але вона продовжує тиснути на Україну. І от зараз у цьому контексті, напевно, варто відповісти на ключове питання. А де ми зараз у цих переговорах так званих і про що вони зараз є насправді? І ми з вами про це, звісно, поговоримо. Та спершу я маю зробити оголошення про найважливіше, про ваш донат на поточний русоріз. Ми збираємо зараз кошти на дрони для Покровського, для Сіверського, для Гуляйпільського напрямків, і дуже потрібні ваші 2 гривні. Долучайтеся. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Любіть Україну, їжте кашу і донатьте на русоріз. Ну і вже ж, якщо ви не Трамп, то підписуйтеся, звісно, на мій канал. Це важливо. І ще важливо залишити будь-який коментар під цим відео та лайк натиснути, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую. Питання російсько-українських переговорів буде на порядку денному і ще, напевно, у найближчі роки. Ну, якщо не станеться чогось неймовірного. Тому що я, будучи реалістом, маю сказати, що те, що зараз називають переговорами, ними за своєю сутністю не є. І навряд чи це дасть якийсь відчутний результат. Звісно, я хочу помилятися, вже ж я хотів би, щоб Україна отримала справедливий та міцний мир за підсумками того, що зараз відбувається, але давайте казати, як є, це виглядає, м'яко кажучи, примарно. Отож, президент України Володимир Зеленський зараз перебуває під величезним тиском з боку американської адміністрації. Видання «Політико» пише, що щодо питання території американці прості. Росія вимагає від України відмовитися від території, а американці продовжують думати, як це зробити, сказав «Політико» високопоставлений європейський чиновник, знайомий із переговорним процесом. Американці наполягають на тому, щоб Україна покинула Донбас, так чи інакше, додав чиновник. Що ми із вами зараз спостерігаємо у динаміці? Спершу росіяни передали американцям так званий мирний план із 28 пунктів, який був планом капітуляції України. Потім робота над цим планом відбулася за участі української сторони. Він видозмінився, цей план. Ми сказали про те, що є наші червоні лінії, що, зокрема, нам важливо отримати реальні гарантії безпеки, і ми не будемо дарувати так званій Російській Федерації території України. Американці погодилися із нашими зауваженнями, презентували цей оновлений план Владимиру Путіну. Путін сказав «нєт». Він казав «нєт» годин 5. Вони, напевно, іще про щось домовлялися там за зачиненими дверима Вітков, Кушнер і Владимир Путін. І зрештою нічого принципово не змінилося. Американці й далі намагаються змусити Україну подарувати свої території так званій Російській Федерації. Видання Axios написало, що співрозмовник порталу сказав, що Вітков і Кушнер ймовірно хотіли отримати від Зеленського чітке «так», коли обговорювали з ним план під час 2-годинної телефонної розмови в суботу. Це було вже після того, як Кушнер і Вітков говорили із Владимиром Путіним. Склалося враження, що Сполучені Штати Америки намагалися різними способами продати нам бажання росіян захопити весь Донбас, і що американці хотіли, щоб Зеленський погодився з усім цим під час телефонної розмови. Мотиви американської сторони зрозумілі. Дональду Трампу хочеться за будь-яку ціну отримати іграшку під назвою «Нобелівська премія миру». Навіть якщо ця ціна – це буде знищення української держави та геноцид українців. Його це не хвилює, його це не обходить. Він просто хоче собі отримати премію. І все. Ну і ще він не хоче сваритися зайвий раз із Владимиром Путіним, тому що у нього загалом є така прихильність до диктаторів, до будь-яких, не тільки до Владимира Путіна. Йому вони подобаються, і він хоче із них брати приклад. Тому Трампу простіше тиснути саме на Україну. Тому він і робить це, він намагається, щоб Україна погодилася на капітуляційні умови, але Україна усе ніяк не погоджується.
Передусім, тому що не погоджується український народ. Президент України Володимир Зеленський вчора журналістам повідомив, що це неприйнятно, що Україна не може піти на територіальні поступки, що Україна не буде виводити війська зі своїх територій, і президент України має рацію, тому що це дуже серйозне питання, щодо якого дійсно компромісів бути просто не може. Не можна в 21 сторіччі просто узяти і подарувати територію однієї держави іншій державі, тим паче після того, як стільки років тривало повномасштабне вторгнення, яке триває і станом на зараз. Ми можемо з вами змоделювати, що буде у випадку, якщо ми погодимося на такий варіант. Якщо ми погодимося на те, щоб подарувати росіянам території України, навіть без виходу із цих територій, а от просто навіть законодавчо закріпимо це, що теж апріорі неможливо, тому що це суперечить нашій Конституції, але навіть уявімо це, то на українську державність чекає катастрофа, і саме на це розраховує Владімір Путін. Більше того, війна не зупиниться. Навіть якщо ми скажемо, що території України – це насправді території так званої Росії, і навіть якщо ми виведемо свої війська зі своїх територій, війна не закінчиться, тому що Владіміру Путіну це додасть тільки більше апетиту. Ніколи отака політика умиротворення агресора не призводила до миру, тому подарувати Владіміру Путіну території України – це спонукати його до нової ще більшої війни. І це розуміє і президент України, і, сподіваюся, усі українці, принаймні притомні, також це усвідомлюють. Якщо ж ми не погодимося, то війна буде так само тривати, як і у випадку, якщо погодимося. Але принаймні тоді у нас збережеться наша внутрішня стійкість, часткова єдність, бо з єдністю у нас останнім часом є деякі проблеми, я буду казати, як є, і у нас іще є шанси далі боротися за своє існування. У випадку ж, якщо ми погодимося на умови Владіміра Путіна, таких шансів у нас просто не буде. І ви не подумайте, що я це повторюю, тому що я забув, що я про це вже розповідав неодноразово. Насправді це важливо проговорювати, тому що так працює людська психіка. Для того, щоб люди усвідомили інколи навіть прості істини, їх треба повторювати і ще раз повторювати. Є також іще питання гарантій безпеки, яке також є наріжним каменем для України. От, якщо ми навіть умовно, без виведення українських військ із наших територій, отримаємо заморожений конфлікт, який неминуче відновиться у вигляді нового повномасштабного вторгнення, є резонне питання, які будуть наші гарантії безпеки. І от проблема в тому, що наші американські партнери не готові надавати нам жодних гарантій безпеки. Вони вже не дають гарантії безпеки навіть в НАТО. А європейські партнери бояться надавати якісь реальні гарантії безпеки, вони бояться своєї власної сили, вони бояться війни, думаючи, що вона їх не торкнеться. Але чим більше вони бояться війни і чим більше вони бездіють, тим ближча ця війна до них. Насправді війна вже є на території інших європейських країн. В цілому ми з вами будемо спостерігати оці спроби проводити переговори, а це навіть ще не переговори, бо українська делегація зараз не спілкується з російською напряму, епізодично. Але ми будемо оце спостерігати, що зараз спостерігаємо, і ще, напевно, роками. Або принаймні до моменту, поки не посипеться Україна, або не посипеться так звана Російська Федерація. В цілому, наявність будь-якого переговорного процесу ще не означає наявність мирного процесу. Оце дуже важливо усвідомлювати, тому що у нас багато політиків зараз живуть в ілюзіях, що якщо вже там тривають якісь розмови між кимось, то це означає, що війна скоро закінчиться, і це дуже небезпечні ілюзії. Я хочу, щоб війна закінчилася якнайшвидше, щоб у України був стійкий і справедливий мир, але реальність трошки відрізняється від того, що ми хочемо і про що ми мріємо. В цілому мирні переговори і процес не означають, що мир от-от вже скоро настане. Тому що історія знає приклади. Під час В'єтнамської війни переговори паралельно із війною тривали більше, ніж 5 років.
Під час Корейської війни переговори тривали близько 2 років, і весь цей час бойові дії не зупинялися, не припинялися ні на мить. І це важливо зараз зрозуміти і бути чесними перед самими собою. Не жити у світі ілюзій. Дуже хотілося, щоб і наші політики, і вище військово-політичне керівництво держави говорило з українцями як з дорослими і не давало ніяких марних ілюзій, і не казало, що ми там за 10 хвилин до завершення війни, що от ми відчуваємо, що скоро війна може завершитися. Не треба давати людям оцих марних ілюзій. Це дуже дорого потім обходиться. Треба казати правду і готувати людей до реальності. Як би неприємно ця реальність не виглядала. Але усвідомлення реальності – це перші кроки для того, щоб виправити ситуацію. На що ставить зараз Владимир Путін? Важливо відповісти на це питання. Які ж мотиви у нашого противника? Що він планує робити найближчим часом? Ну, дивіться. Із точки зору росіян, Російська Федерація зараз перемагає в російсько-українській війні, хоча це насправді сумнівно. Але росіяни це бачать так. Зрештою, росіяни просуваються щонайменше на 2 напрямках фронту і мають тактичні успіхи іще на кількох ділянках фронту. І для Владимира Путіна, навіть попри дуже складне економічне становище так званої Російської Федерації, ситуація виглядає так, наче треба іще трошки потерпіти, от іще трохи напружити сили, і от Україна посипеться, українська оборона розвалиться, і це станеться швидше, аніж розвалиться економіка Російської Федерації, яка зараз перебуває в дуже тяжкому стані. Відповідно, якщо наш противник бачить ситуацію таким чином, то він і не думає, і не планує ні на мить зупинятися у веденні агресивної війни проти України. Він вважає, що він зараз може нас дотиснути і отримати все. Не частину Донецької області, а все, всю Україну. Отакий розрахунок сьогодні у Владимира Путіна. Тому він буде далі тягнути час. Буде водити американців довірливих за носа, а вони не проти, як ви бачите. І буде імітувати переговорний процес, зацікавленість у переговорному процесі, а в цей самий час російська армія буде і далі наступати. В цей самий час росіяни будуть обстрілювати наші міста, це теж варто усвідомлювати. Відповідно, треба прийняти цю реальність, зрозуміти, де ми є, не тішити себе додатковими марними ілюзіями і діяти. Діяти з розрахунку, що війна не завершиться найближчими роками. І це стосується зараз не тільки нас із вами, українців. Діяти мають і передусім наші європейські партнери. Бо вони такі цікаві, знаєте, вони не хочуть, щоб зараз Україна погоджувалася на капітуляцію, і це правильно. Але разом з тим вони не хочуть робити достатньо для того, щоб Україна могла вистояти і перемогти. Більше того, країни Європи платять росіянам зараз за енергоресурси досі більше, аніж витрачають на допомогу Україні. Але надія є. Після вчорашньої поїздки Володимира Зеленського до Лондона деяка надія є. Видання The Times повідомило, що до угоди про виділення 100 мільярдів фунтів стерлінгів заморожених російських активів у Європі для допомоги Україні залишилося всього кілька днів, вважає Кір Стармер. Високопоставлені урядові джерела висловили оптимізм щодо того, що угода була закрита і буде оголошена або цього тижня, або наступного. Гроші включатимуть близько 8 мільярдів фунтів стерлінгів, що зберігаються на банківських рахунках Великої Британії. Ми з вами маємо серйозні проблеми із бюджетом на 2026 рік, і це стосується навіть не необхідності підвищення заробітних плат військовослужбовцям, що критично зараз важливо, а в цілому в нас дуже великий дефіцит державного бюджету на наступний рік. І для того, щоб ми могли вистояти, нам потрібне значне фінансування. Тому що війна – це завжди дорого. І от останніми тижнями було обговорено 2 основні схеми, як Україна може отримати додаткове фінансування за рахунок російських заморожених активів. Перший варіант – це репараційний кредит, який мали нам надати за рахунок заморожених російських активів.
і проти нього виступала Бельгія, в якій перебуває значна частина заморожених російських активів, або зобов'язання і гарантії інших країн щодо того, що якщо Росія буде з Бельгії потім намагатися отримати ці гроші назад, то інші країни, вони там виступлять гарантами і в разі чого будуть готові компенсувати частину з цих коштів колись у майбутньому теоретично, але проти такого плану виступає Угорщина. І єдності всередині Європи, Європейського Союзу і не тільки не було щодо цього питання. Тож, от оці новини, які The Times опублікувало, це досить непогані новини, які нам дають надію. Якщо ми дійсно зможемо отримати кошти з російських заморожених активів, це зможе дуже серйозно підсилити як українську економіку, так і українську обороноздатність, а зараз це критично, надзвичайно важливо. Та цього, на жаль, недостатньо з боку Європи. Європейці хочуть, щоб ми далі були їхнім щитом. Бо вони усвідомлюють, що поки Україна стоїть, російській армії буде складно почати повномасштабну агресію проти інших європейських держав. Але разом з цим вони не хочуть нам допомагати на всю силу. От вони кажуть, неприйнятно, щоб Україна там погоджувалася на капітуляційні умови, і я погоджуюся, це неприйнятно, але разом з тим Мерц каже, Тауруси ми все одно дати не зможемо. Європейці перебувають у дуже небезпечній ситуації, коли вони відкидають об'єктивну реальність. Вони ще не усвідомили, що Росія вже почала війну проти країн Європи. І росіяни про це говорять абсолютно відкрито. Эта война уже идет. Просто мы ее не называем войной. Мы идем войну с Европой, а не с несчастной, жалкой, обманутой Украиной. Война не закончится, пока мы не разгромим Европу. Тому якщо наші шановні європейські партнери не хочуть активних бойових дій на території своїх країн, що дуже високо ймовірно зараз, вони мають усвідомити, нова велика війна у Європі, і ще одна, неминуча, якщо Росію не зупинити в Україні і зупинити так, щоб у цього паперового тигра випали його зуби. Тому що війна, яка сьогодні є, війна Росії проти України, це екзистенційна війна, і в кінці залишиться хтось один. Не буде такого, що просто буде заморозка, зійдемося посередині, і якось воно далі та й буде. Ні, Російська Федерація має набагато більш амбітні плани, аніж захоплення тільки самої України і зруйнування української державності. Але, звісно, можна багато нарікати на наших європейських партнерів, та в першу чергу треба поставити самим собі питання, що ми, як держава, можемо зараз зробити для того, щоб вистояти в наступні роки. Передусім, ми маємо проводити багато реформ, і ці реформи, вони мають бути також і економічні. Я не буду зараз детально зупинятися, але маю сказати точно, що якщо ми відреформуємо і оцифровізуємо багато процесів на митниці та в податковій, то у нас з'явиться ще мінімум пару мільярдів доларів на рік додаткового фінансування. За ці кошти вже можна думати і про невелике, але підвищення заробітних плат тим же військовослужбовцям. Ну і, звісно, нам потрібні реформи військові, тому що армія зараз має бути пріоритетом номер один. Реформа має включати в себе зміну підходів у мобілізації, зміну підходів у проведенні базової загальновійськової підготовки. І в цій частині трошки зміни вже відбуваються, і це позитивний сигнал. Так само має бути зупинено формування нових бригад, яке досі відбувається. І особовий склад, люди з нових бригад мають піти в так звані старі бригади, яким зараз критично не вистачає людей, де вже є офіцери досвідчені, які зможуть ними управляти, а не те, що зараз ми створюємо, а потім в цих бригадах і командування на управління на досить низькому рівні, тому що не вистачає просто досвідчених офіцерів, бо не вистачає кадрів уже для формування нових бригад. Ось. І, відповідно, через це також дуже великий відсоток СЗЧ. Так само, в цілому, нам потрібно переглянути нашу оборонну стратегію. І припинити постійні штурмові дії, які тут і зараз гасять пожежу, але в стратегічному плані позбавляють нас найціннішого, що в нас є, людей. Ми не зможемо тягатися з росіянами
в кількісних показниках щодо наповненості людьми наших армій. Тому із огляду на все це нам потрібно дуже серйозно змінитися. Я нічого нового зараз не сказав, але я маю це повторити. Чим більше і чим частіше ми з вами будемо говорити про необхідність змін, тим швидше вони будуть відбуватися. Переговори переговорами. Це вже ж важливо. І важливо буде в найближчі роки іще. Але головним переговорником є все ж таки українська армія. Це ситуація на фронті є нашою переговорною позицією сьогодні. Якщо ми хочемо мати сильніші позиції, ми маємо зміцнювати наше військо і не закривати очі на проблеми всередині війська, не робити вигляд, що це не стосується. Зараз військо і його проблеми мають бути на першому місці, в безумовному пріоритеті. Ну і забезпечення війська, звісно, теж має бути в безумовному пріоритеті. І наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 227 нових FPV. Доброго дня! Хочу щиро подякувати спільноті Стерненка за надані дрони для роботи нашого взводу БПЛА і також від нашої 128-ї бригади. Разом до перемоги. Дякую. Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та безпосередньо його спільноті за регулярну допомогу у оптоволоконних та звичайних FPV. Самі якісні дрони, смерть ворогам та слава Україні! Батальйон безпілотних систем 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за ці 50 оптерізів. І нагадує, любіть Україну, їжте кашу і донатьте на русоріз. Слава нації! Смерть ворогам! Ми, бійці 1021-го зенітно-артилерійського полку, дуже вдячні фонду Сергія Стерненка за надані 32 стінги для роботи по казахським дронам, те, що летить по нашому небу. Дуже дякуємо, будемо працювати, збивати. Слава Україні! Героям слава, друзі! Я закликаю вас, а вже ж, стежити за новинами, дивитися, що там буде далі відбуватися на цьому переговорному треці, але не мати завищених очікувань, не мати ніяких ілюзій. Російська Федерація припинить війну проти України тоді, коли вона буде неспроможна її далі продовжувати. А це можливо тільки у випадку, коли вона виснажиться внаслідок дій українців. Я зараз кажу не тільки про лінію фронту, я зараз кажу і про різні операції, які Україна може і проводила вже неодноразово проти стратегічно важливих об'єктів так званої Російської Федерації. Я впевнений, що ми здатні зруйнувати оцього колоса на глиняних ногах. Але треба для початку навчитися дивитися правді у вічі і чесно відповідати на питання, де зараз ми перебуваємо і що ми маємо зробити для того, щоб вистояти і перемогти.